А зараз поговоримо про ситуацію на Курахівському напрямку. З нами на зв'язку Богдан Януш, заступник командира батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Перед тим, як, пане Богдане, ми з вами почнемо говорити про бої, я хочу закликати наших глядачів долучитися до збору для вашої бригади. Десантникам потрібна радіолокаційна станція, яка здатна вчасно виявляти безпілотники окупантів, а відтак знищувати ворожі дрони і, головне, рятувати життя нашим воїнам. Тож, долучайтеся до збору. Пане Богдане, а наскільки загрозливою є ситуація з ворожими дронами? От про це почнемо з цього. FPV-дрони. Наскільки інтенсивно росіяни їх застосовують на відтинку, який ви бороните? І чи допомагає, і чим допомагається РЛС протидіяти їм? Так, якщо ми говоримо спершу про FPV-дрони, відповідно, противник FPV-дрони застосовує в дійсно великій кількості, особливо в періоди перед штурмовими діями, в ході штурмових дій та після штурмових дій. Відповідно, чим небезпека FPV-дронів, тим, що вони можуть бути заряджені різною бойовою частиною, починаючи від кумулятивної протибронетехніки, закінчуючи термобаричними проти укриттів, осколками, фугасними тощо. Якщо ми говоримо вже про безпосередньо РЛС, її ефективність, вона допомагає дещо з іншим типом дронів, з дронами типу крило. До прикладу, Орлан 10, Суперкам, Зала тощо. Вона допомагає їх вчасно виявити. Відповідно, в чому найбільша загроза цих крил? Вони працюють на великій відстані, вони виявляють наші логістичні маршрути, артилерію, район зосередження підрозділів тощо. І після цього туди наноситься вже вогневе ураження противнику. А змога вчасно виявити, де цей дрон, допомагає більш ефективно його знищити, відповідно відреагувати до того, як він зможе причинити шкоду нашому особовому складу. Ваші побратими були в нашій студії, зокрема Олександр, і от ми згадували той бій, коли один з найбільших штурмів, коли техніка йшла, 57 одиниць бойова, танки, БМП ворожі, і вдалося їх знищити все ж таки за рахунок FPV-дронів влучності. А чого вони дозволяють вам нині досягати тактично, коли, можливо, немає вже таких чисельних штурмів? FPV-дрони завжди будуть надавати тактичну перевагу на полі бою, тому що FPV-дрон – це, перш за все, точна зброя, в рази точніше артилерійського боєприпаса. Окрім того, вона і дешевша, ніж артилерійський боєприпас той же самий. Тому їхнє застосування завжди буде приносити користь. Це перший момент. На даний час FPV-дронами успішно уражається жива сила противника в укриттях, їхні спроби переміщення, підвозу боєприпасів тощо. Тобто така високоточна дешева зброя, яка має високу ефективність, тому що боротися з нею дійсно важко. Міняються частоти, міняється тип бойової частини, міняються маршрути, тому якось так. Допоможемо нашим десантникам протистояти цій навалі російській. Доєднуйтесь, QR-код на екрані. Збираємо гроші на РЛС для наших десантників 79-ї бригади. Пане Богдане, поділіться, яка ситуація нині оперативна в районі, яких населених пунктів точаться бої? Відповідно, на нашому напрямку, на всій його протяжності тривають оборонні бої. Обстановка залишається досі такою важкою, напруженою. Проте, технічні неполадки. Так. Продовжуйте, ми вас чуємо. Ситуація залишається важкою, противник не призупиняє спроб до здійснення штурмових дій. Проте наші підрозділи продовжують виконувати завдання, завдають противнику втрат. Противник зараз перейшов до тактики менш масованих штурмів, застосовує піхотні підрозділи, броньовану техніку в якості так званих умовно маршруток для під'їзду до рубежа спішування і з подальшими спробами прориву до наших позицій. Ну, поки що в них нічого не виходить. Несуть втрати і відступають. А і от хочу за втрати і за їхню чисельність. Вона зменшується, чи все ж таки вони санітарні ці втрати якось компенсують, підтягують нові підрозділи? Що собою нині представляє угруповання російських військ на Курахівському напрямку?
Повністю за Курахівський напрямок говорити, на жаль, не можу. Наша бригада виконує завдання чуть-чуть в іншій смузі. Відповідно, нашому напрямку, ближче до Вугледару? Костянтинівки. А, Костянтинівка. Напрямок Костянтинівки. Проти нас ворог застосовує підрозділи 33-го мотострілкового полка, залишки 10-го танкового полка, який вже поніс дуже значні втрати в ході штурмових дій, що на напрямку Парасковіївському, що на напрямку Константинівському, і також вів бої 242-й мотострілковий полк. Пане Богдане, можете пояснити, яка ситуація щодо траси Вугледар-Костянтинівка? Тобто була інформація від Інституту вивчення війни, що вони вийшли на цю трасу. Хто нині вогнево контролює ділянку цієї траси? Вогневий контроль за трасою Вугледар-Костянтинівка був постійно, тому що противник підтягнув артилерійські засоби досить таки близько. Якщо він може обстрілювати Костянтинівку і найближчі населені пункти, відповідно, він веде вогонь і вздовж цієї траси. Відповідно, чому противник так не рветься? Тому що вихід на даний рубіж допоможе йому вибити поле для маневру і частково допоможе йому зайти в вклинитися в лінію нашої оборони з подальшим маневром та виходом в тил підрозділів, які стоять на Вугледарському напрямку. Саме тому противник так відчайдушно рветься туди і пробує зайняти цей рубіж. Хочу уточнити, що це не та Костянтинівка, яка в районі Краматорська і Часового Яру, це інше село Костянтинівка. А ви заговорили за артилерію. Яке озброєння найбільше застосовують росіяни? І от яким є співвідношення в артилерії саме? Чи є можливість досягти паритетності у снарядах? Ну, найбільш популярним методом ураження, який засовує противник, найбільш масовим, залишаються FPV-дрони. Відповідно, другий по масовості у нас йдуть ствольна артилерія та РСЗВ. Ну, там як калібр 122, так і відповідно РСЗВ – це гради, смерчі. Окрім того, перед штурмовими діями противник дуже часто застосовує тяжкі вогнеметні системи по типу «Сонцепьока». Такий момент. По співвідношенню снарядів – противника як артилерійських засобів більше, так і відповідно самих снарядів. Конкретно по співвідношення говорити важко, тому що тут знову ж таки від оперативної обстановки, яка склалася, коли штурмові дії більш інтенсивний вогонь, коли їх немає, йде чисто відпрацювання в планових цілях на попередньому краю, по логістичним якимось маршрутам. Ну, співвідношення, будемо говорити грубо, ну, хай 1 до 10, десь так, плюс-мінус. От, відповідно, і знову ж таки, найбільш масовим залишається все-таки, напевно, 120-й міномет, тому що на нього мін Радянський Союз зробив дуже багато. І це така зброя, яка мобільна, яка застосовується в основному попередньому краю. Тому, напевно, все-таки її можна назвати найбільш масовою. Ще хочу уточнити від вас, бо ви там. За даними проєкту Deep State, лінія фронту наблизилася до Курахового, і російські підрозділи вже в 10 кілометрах від міста. Чи так це? Наскільки загрозлива ситуація? Ну, на тему Курахівського напрямку достовірно точно сказати не можу. Чуть-чуть не наш напрямок бойових дій, но Курахове завжди було під вогневим контролем ще з початку боїв за Мар'їнку. Противник важкої ствольної артилерії все одно туди дотягувався. Артилерію смерчами, в принципі, по новинам ми бачили постійно, що відбувається обстріли Курахового. А конкретно про обстановку на даному напрямку сказати не готовий. Пане Богдане, я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Я сподіваюся, ми ще побачимося і поговоримо. Бережіть себе і дякуємо вашим побратимам за захист. Це був Богдан Януш, заступник командира батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади.